Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. У студії Олександр Пашненко, Елла Філоненко. Долучайтесь до нашої розмови. Ну, а власне, як долучитись можна? За допомогою ютуб-каналу «Суспільне Запоріжжя» або нашого офіційного сайту zp.suspilne.media. Посилені карантинні обмеження, які запроваджені з 8 січня, поширюються і на навчальний процес. З 11 січня одразу після канікул заклади загальної середньої освіти перейшли на дистанційну форму навчання. Тож, як запорізькі школяри долучаються до онлайн-уроків, а також, власне, чи може дистанційна форма навчання стати ефективним інструментом освіти не тільки під час карантину? Про це та інше ми сьогодні будемо говорити із нашою гостею, головою громадської організації «Хочу вчитися» Катериною Звєрєвою. Пані Катерино, вітаємо вас у нашій студії. А насамперед давайте послухаємо коментар заступника директора Департаменту освіти та науки Запорізької облдержадміністрації Віктора Захарчука щодо того, чи всі заклади освіти працюють дистанційно і які заклади дозволено відвідувати. Дозволяється відвідування закладів загальної середньої освіти спеціальних. У нашому випадку це спеціальні школи-інтернати і один навчально-реабілітаційний центр, який знаходиться на території Запорізької області. Їх всього 16. Також на сьогоднішній день дозволено відвідування і в звичайному режимі працюють заклади дошкільної освіти на всій території Запорізької області і, звичайно, що України. Заклади позашкільної освіти працюють також у дистанційному режимі, як і ті заклади загальної середньої освіти, про які я сказав трошки вище. Це був коментар заступника директора Департаменту освіти та науки Запорізької облдержадміністрації Віктора Захарчука щодо того, які заклади дозволено відвідувати сьогодні. Отже, з довідки ми почули, що виняток – це лише спеціальні заклади освіти, решта з 11 січня занурилися у дистанційне навчання. Пані Катерино, навесні минулого року, коли був впроваджений перший карантин, школи перейшли на дистанційне навчання, ваша громадська організація провела опитування серед батьків щодо того, власне, як вони навчаються, у діти їхні навчаються, і як проводяться уроки, чи відбувається оцей безпосередній зв'язок між вчителем і учнем. Тоді більшість батьків скаржилася, що таких онлайн-уроків не було. Цього разу як змінилася ситуація, про що говорять батьки, і чи проводили подібне опитування? Наразі ми проводили подібне опитування. Ну, результат різниця все ж таки, оскільки вже немає стільки скарг. Ну, і за рік вже і батьки звикли, бо коли рік тому це з'явилося, це ж був неочікувана така подія, пандемія, ніхто нічого не розумів, це було і страшно, і важко, і ніхто до цього не був готовий. За рік вже люди привикли, звикли до цього, на дистанційне відправляли, і коли окремі класи закривали, ну, ще до локдауну. Тому наразі вже батьки не так негативно реагують, однак все ж таки суспільна напруга все ж таки є, оскільки все одно наразі новий локдаун, батькам потрібно працювати, а дітям потрібно навчатися. Однак скарг вже менше, оскільки за цей рік змінилися підходи, з'явилася нова нормативна база, вчителі все ж таки здобули в більшості цифрові навички, і школи готувалися, і в них вже є алгоритм і механізм організації дистанційного навчання, норми, як вони повинні це робити, як вони повинні це приймати. Кожен заклад автономний, вони самі педагогічною радою обирають платформу, затверджують порядок, розклад і надають дистанційне навчання дітям. На вашу думку, ось рівень підготовки до дистанційного навчання зараз який у батьків і вчителів? Однаковий, до речі, чи ні? Ну, він не може бути однаковим, оскільки батьки, вони ж не вчителі, так, і їх не навчали. Вчителі за цей рік мали змогу, дуже багато було проведено всіляких практикумів і органами управління освіти місцевими організовували, і міністерство, і всілякі громадські організації, освітні проекти. Ну, дуже багато всього було, щоб вчителі, і вони один з одним ділилися досвідом, навіть, ну, окремі вчителі мають ютуб-канали, елементарне,
саме простіше, що можна зайти і знайти. Як працювати в Zoom, в Google класі, там, в Skype, як це можна організувати, з якою платформою як працювати і набути тих навичків. Батьків, на жаль, ніхто не навчав. Батьки, якщо і дізнаються щось, то це все ж таки обмежена інформація там, з інтернету, і батьки мають іншу, так, у кількості, у більшості своїй, вони мають іншу професію, вони займаються тим, що вони працюють, окрім того, що вони ще дітьми займаються. Тому, а вже ж вони не розбираються в дистанційному навчанні так, як наразі розбираються вчителі. То зрозуміло, що вчителі проходили якісь певні онлайн-курси? Так, вони проходили і онлайн, і офлайн, коли з 1 вересня школи виходили. Я, наприклад, багато бачила, що окремі школи на своїй базі проводили навчання для своїх вчителів. Тобто керівник за це переймався, керівники закладів були попереджені про можливі локдауни. Вони ж бачили ту ситуацію, що на них переклали обов'язок там виявляти дітей і також педагогів з ознаками коронавірусної інфекції, відправляти на карантин, вони знали, з чим вони стикнуться. Ну, можливо, не в таких масштабах, не так реалістично, однак вони передбачали і мали підготуватися до цього. І багато шкіл, хто відповідально до цього ставився, вони готувалися. Звичайно, є такі вчителі, які ще і досі, можливо, не в тій мірі володіють тими цифровими навичками, однак я бачу, що досі Міністерство освіти і, наприклад, сьогодні на їхній офіційній сторінці в Фейсбуці буде черговий безкоштовний практикум з організації дистанційного навчання. Там будуть спікери, це вчителі, які були лауреатами, номінантами або призерами Global Teacher Awards. І, до речі, сьогодні спікеркою буде вчителька із Запоріжжя. Аби працювати дистанційно, вчителі мають бути забезпечені технічним. Так, обладнання. Школа цим займається чи ні? А вже ж школа займається, і навіть в новому положенні про дистанційну форму здобуття освіти передбачено те, що якщо вчитель, ну, наприклад, він знаходиться на дистанційній роботі вдома, він не в школі, а, наприклад, вдома, і він не на лікарняному, так, він на дистанційній роботі, то школа може забезпечити його, видати йому ту техніку, так, якщо школа має матеріальну базу, для проведення дистанційного навчання. Це передбачено нормативною базою цим положенням. А що так, робити, після... якщо немає ось цієї техніки навіть в школі? Давайте згадувати про сільські школи. Вони занадто в цьому плані. Ну, дивіться, якщо ми будемо казати про, наприклад, сільські школи там гірської місцевості Закарпаття, то там із інтернетом проблема, так? Тут вже і техніка, і інтернет, і все. На Запорізькій області проблема навіть з інтернетом. А якщо казати про Запорізьку область, то зрозуміло, що десь, мабуть, віддалені є, однак більшість вони з інтернетом. І я вам хочу сказати, що в порівнянні, от скільки існує громадська організація «Хочу вчитись», ми порівнювали деякі сільські школи, школи ОТГ, та вони матеріально краще забезпечені, ніж міські школи. І деякі об'єднані територіальні громади, починаючи від повного забезпечення, відсутності поборів з батьків, так ще й безкоштовне харчування з 1 по 11 клас надають всім дітям, а не виключно пільговим категоріям. Хоча в них бюджет, ну вибачте, порівняно з містом Запоріжжя, ну, дуже маленький. Тому, ну, скажімо так, є різні підходи, є різні, є вже ще занедбані школи сільські, де з цим дуже проблемно, і тоді це, звісно, проблема засновника закладу, якщо це село, це сільська рада, якщо це місто, це міська Запорізька рада, ну і обласної, департаменту обласного також проблема, бо потрібно тоді розвивати і заздалегідь думати, що з цим робити. Всі були попереджені про локдаун, так ще з листопада всі знали, приходили листи з міністерства, щоб готувалися, щоб намагалися забезпечити. Після весняного локдауну чи збільшилося техніки у запорізьких школах? Як на сьогодні вони забезпечені? Чи достатньо матеріально-технічно? Ну, наскільки я бачила звітування департаменту, вони ще минулого року казали, що вони технічно забезпечили всіх, крім одної вчительки, що була якась одна вчителька, яка ходила до школи, і щось їй там особливо потрібно було в школі. Я не бачила, я не можу точно сказати, що ми перевірили всі тендери, я не бачила закупівлю нової техніки, можливо, якщо вони це зробили, то добре, однак наразі ситуація з фінансуванням освіти, вона просто жахлива от під час коронакризи.
Тобто секвестр бюджету був, це на рівні там держави, да, забрали з бюджету, урізали програми, з ковідного фонду нічого не дали. Ну, до чого це може призвести, власне? Недофінансування? Недофінансування, ну, може до багато чого призвести, ну, до занепаду, до понижених, низької якості освіти, надання знань. І так ті умови, в яких знаходяться діти, тож, ну, вимушена міра. Я, наприклад, моя особиста думка, що дистанційна освіта – це добре, ну, в виключних випадках, ну, коли це необхідність. А ефективною вона може бути лише для дорослих. Ну, я так бачу, це моя особиста думка. А для дітей масово, це, звісно, не той рівень. І казати зараз про якісь там якісні надання послуг освітніх, якісні знання і рівень в порівнянні, коли діти просто, звичайно, ходять до школи, то це дуже... На вашу думку, дистанційна освіта може стати освітою майбутнього? Чи ми можемо згодом все ж таки от перейти абсолютно, ну, неможливо, не повністю, там якийсь відсоток. Якщо все для ж таки дорослих, буде змішано, то як скажімо, зробити так, щоб і для дітей було? Що потрібно зробити, ну, допрацювати? Дивіться, чому для дорослих? Ну, проходить багато дуже так, всіляких всесвітніх економічних форумів там, і досліджень, і кожен рік є такий рейтинг тих навичок, яких має бути у працівника, так? Ну, роботодавці, які бажають. І там кожен рік воно міняється, змінюється, однак всі хочуть, щоб працівники швидко переналаштовувалися, змінювали так навички і навіть професії. Вже немає такого, щоб як при Радянському Союзі 40 років біля станка. Змінюються, люди змінюють професії, це взагалі дуже нормально. І для дорослої людини змінювати, навчатися онлайн, починаючи від професійних якихось навичок до саморозвитку там і спорту, це нормально. Бо коли людина замотивована, то це їй потрібно, вона знає, для чого воно їй потрібно. Чи то для роботи, чи то для якогось гармонійного розвитку, чи для зовнішнього вигляду та здоров'я. Як підвищити мотивацію у дітей, до речі? А діти, да, вони наразі перебувають, психологічний стан, ну, відрізняється від того, як діти так ходять, вони, ну, скажімо так, повинні бути в безпечному освітньому середовищі і не мати стресу, не турбуватись ні за що, навчатися собі і все. А наразі все ж таки впливають і новини, і ізоляція, відсутність живого спілкування з друзями, оскільки, ну, і на вулиці дітей також нема, діти, ну, не мають прям такої змоги гуляти, і погодні умови, і все це накладається, і спілкування в школі, воно не таке, тобто вони наразі виходять на ті 15 хвилин, ну, це ж урок, вони не спілкуються так з собою. І тому казати про те, що це наразі може стати освітою майбутнього для маленьких дітей, ні. Там різні вікові групи, різні підходи. І вчитель для початкової школи – це дуже важлива людина. Ну, вона повинна викликати довіру. Довіру і мотивувати їх, викликаючи цікавість до знання. Бо лише викликавши у дітей цікавість, можна отримати ту мотивацію. Мабуть, ну, вчителям потрібно запозичити якості блогерів, тому що діти блогерів дуже завзято дивляться. Можливо, однак жодний авторитаризм, жодний страх, крик не буде мотивувати дітей навчатись, а навпаки буде відторгати у ті всі знання, це буде небажання ходити до школи, а іноді і це буде сказуватись на здоров'ї. Психосоматика у дітей шкільного віку – це дуже, дуже така розповсюджена проблема, коли щось незначне, що доросла людина може не замітити, не помітити, а на дитині може там бути якимось захворюванням, якоюсь симптоматикою, і батьки не будуть знати, що робити. Повертаючись до онлайн-уроків навесні, під час цього першого карантину, зокрема, і коли проводила ваша організація опитування між батьків, говорили, що не всі школи проводять онлайн-уроки. Сьогодні вже ситуація зовсім інша. Вже сьогодні, згідно з певними наказами, кожна з шкіл має проводити не менше 30% так, онлайн-уроків. Аби діти не були перевантажені,
Існують рекомендації щодо обсягу завдань і тривалості онлайн-уроку. З 1 січня 2021 року вступив у дію новий санітарний регламент для закладів загальної середньої освіти, який передбачає вимоги до організації роботи з технічними засобами навчання, зокрема комп'ютерами, планшетами, іншими гаджетами. Для кожної вікової категорії тривалість уроку різна. Наші колеги підготували довідку щодо норм тривалості і кількості онлайн-уроків. Слухаємо. Дистанційне навчання передбачає синхронну та або асинхронну взаємодію вчителя та учнів під час занять. У синхронному режимі вчитель та учні одночасно перебувають в електронному освітньому середовищі або спілкуються за допомогою засобів аудіо-відеоконференції. Так обмежено час безперервної роботи з технічними засобами навчання. Для учнів першого класу не більше 10 хвилин, для учнів других-четвертих класів не більше 15 хвилин, для учнів п'ятих-сьомих класів не більше 20 хвилин, для учнів 8-9 класів 20-25 хвилин. Для учнів 10-11-12 класів на першій годині занять до 30 хвилин, на другій годині занять 20 хвилин. При здвоєних навчальних заняттях для учнів 10-11-12 класів не більше 25-30 хвилин на першому навчальному занятті та не більше 15-20 хвилин на другому навчальному занятті. Наприклад, для учнів 5 класу час безперервної роботи з комп'ютером становить максимум 20 хвилин. Цей час вчитель може використовувати для синхронної взаємодії онлайн, для пояснення або загального огляду матеріалу навчального заняття, практичного закріплення вивченого, застосування інтерактивних прийомів навчання, перевірки результатів навчання тощо. Решту часу навчального заняття 25 хвилин вчитель організовує роботу в асинхронному режимі, тобто офлайн без комп'ютера. Учні можуть виконувати вправи у робочому зошиті, працювати з текстом і завданнями у підручнику, виконувати творчі завдання тощо. Також наприкінці заняття вчитель може повернутися до режиму відеоконференції для обговорення виконаних завдань, рефлексії, роботи з електронною освітньою платформою тощо. Санітарний регламент передбачає, що під час роботи з технічними засобами навчання обов'язковими є проведення вправ з рухової активності та гімнастики для очей. Важливо також, що не кожне навчальне заняття обов'язково проводиться з використанням синхронного режиму взаємодії вчителя та учнів. Школа може скласти розклад занять, згідно з яким деякі заняття проходять лише асинхронно. Відповідно до положення про дистанційну форму здобуття повної загальної середньої освіти, не менше 30% навчального часу, передбаченого освітньою програмою школи, має організовуватися в синхронному режимі. Це була довідка щодо норм тривалості і кількості онлайн-уроків. Пані Катерино, от ми прослухали і з довідки дізналися, що уроки тривають від 15 до 30 хвилин. 15 хвилин, на вашу думку, це достатньо взагалі часу, аби опанувати якийсь певний матеріал? Чи ризикують діти здобути неповноцінні знання? Чи не буде це таким навчання екстерном? Ну, екстерном це взагалі повністю самостійно. А наразі це відповідно до нового санітарного регламенту, те, щоб не загрожувало здоров'ю дітей, перебування перед там монітором телефонів, планшетів та комп'ютерів. Я ж кажу, що чому наразі дистанційна освіта не може замінити, оскільки це все одно не той рівень, який вчитель може дати у школі безпосередньо в класі. Ну, за 15 хвилин же ж неможливо так, опанувати тому... і розказати навіть вчителю, подати матеріали, опитати. І їм так, і вчителям, я ж не кажу, що їм легко, їм також дуже важко, оскільки їм надано дуже багато рекомендацій про те, як вони мають скомпонувати ті матеріали, нові теми, старі теми, закріплення, повторення, прибрати те, що не дуже важливе, замінити дуже важливим, і їм також приходиться прилаштовуватись до цього всього. Однак, ну, наразі, якщо казати про те, щоб якщо були по 45 хвилин або по 35 хвилин повністю онлайн-уроки, то дослідження кажуть про те, що це шкідливо для здоров'я, це все одно увага дітей не зосереджується. Так, вони звертають уваги одне на одного. Так, вони не можуть повністю отримати ті знання, які надає вчитель і за 45 хвилин. Тому наразі ось таким чином відбувається. Мені здається, більш про результати цього можна буде казати трішки пізніше, коли, бо, ну, наприклад, особисто в мене це 3 дні таке відбувається. Я сама дивлюсь за тим, як це відбувається у моїй дитині. Але власний ваш досвід що показує?
ну, 3 дні ми ось на новому, на весняному локдауні було трошки по-іншому. Тоді вчитель як зміг, так і робив. І, до речі, тоді наша школа і наш вчитель дуже добре справився, бо мені було чим порівняти. Ось сьогодні вже є нова нормативна база, вони затвердили план, розклад. Вони, є ще ж така проблема, що вчителі також хворіють. Їх не вистачає. Кожен вчитель, а в початковій школі там один вчитель майже всі предмети веде, то вони поділилися, у нас різні вчителі, вони поділили, хтось математику, там природознавство викладає онлайн, хтось викладає українську мову, там літературу, ще якісь предмети. І ось у нас з 8 ранку починається онлайн заняття, 15 хвилин, потім вчитель дає на самостійне опрацювання щось, потім домашню роботу вони роблять, другий онлайн урок, ну і це з перервою десь там 40 хвилин, десь трошки більше, менше, ну до 11-ї, пів 12-ї дня вони завершують оце чергування синхронного та асинхронного режиму, проходять уроки, спілкування із вчителями, з дітьми. Ну, до цього треба звикати. Сказати, що погано, не можу. Сказати, що зовсім як в школі, то ну, також. Ну, поки що добре, але це добре, тому що, наприклад, я мала можливість це контролювати. Ці от, а от наступне питання коли... щодо того, от, зрозуміло, що немає цього механізму. Що робити тим батькам і тим дітям, коли батьки працюють, і в них немає можливості сидіти вдома. Я, зокрема, маю на увазі цю початкову ланку. Да? Якщо середня і старша школа, вони, діти цієї ланки, вони можуть самостійно опрацювати, самостійно долучитися до онлайн-уроків. То що робити от батькам початкових класів, коли в них немає можливості? Якось не розрахований цей механізм. Ну, тут вже так. Це рішення уряду, зробити щось тут директор не може. А відповідальність про освіту лежить на батьках. На батьках, так. І їх лежить. Можуть за це покарати, якщо дитина не буде доступна, скажімо, онлайн і не буде вчити. Чи не можуть покарати за це? За недоступність. Якщо казати про судову практику, то можуть, якщо там батьки дійсно не виконували. Однак, якщо батько мати на роботі, а дитина каже, що так, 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 я робив, то ну, я не вважаю, що це потрібно притягати до відповідальності, якщо це, ну, як, скажімо, прогуляла дитина онлайн-урок. Тут треба з дитиною спілкуватися. Однак тут дійсно вчителі мають розуміти, що таким батькам дуже важко проконтролювати дитину, і тоді тут їм потрібно зробити крок вперед і замотивувати дитину, щоб вона хотіла. Тобто це тільки так. Це такі індивідуальні випадки вже, так, скажімо. Індивідуальні випадки, коли вчитель саме має під... прийти на допомогу і таку дитину трошки якось... Індивідуальний підхід. Так. От, до речі, у грудні у Пологівському суді відбулося слухання щодо того, що в одній сім'ї діти не проходили навчання ні в очній, ні в дистанційній формі. Виходить, що не всі і батьки теж ставляться так відповідально, да, до навчання. А що чекає от, на таких порушень? Дехто, ну, за невиконання батьківських обов'язків там штраф передбачений. Це адміністративна відповідальність. Однак не всі ж батьки там безвідповідальні. Дехто просто проти. Ну, є такі люди, які проти. Вони не бажають навчатися дистанційно, вони не хочуть. Ну, у них таке судження, упередження або власна думка, це можна назвати будь-як, але вони проти просто і все. Вони вважаються ненормальним. Ну, і це, мабуть, більш все ж таки стосується тих людей, які і проти там масок, і проти локдауну, і проти карантину. Ну, а дехто каже, що вони просто немає смартфонів або ноутбуків, так, технічних засобів. Так, це також велика проблема. Є... Знову ж таки, нормативні розробки, там спільно зі службою у справах дітей, ще потрібно, бо їм були надані накази, щоб вони ще раніше, ті діти, які не змогли навчатись на весняному локдауні, за от такими причинами, що сім'ї не мають технічної можливості, не мають фінансової можливості придбати, або декілька дітей там на всіх не вистачає, щоб вони вживали якихось заходів. І навіть є такі ідеї, що таким дітям, якось з дотриманням карантинних обмежень можна було би приходити у школу, в комп'ютерний клас і там мати змогу. Ну, дистанційні технології ці використовувати для навчання. То таке також було. Пані Катерино, останнє питання. Під час карантину до вас звертаються і батьки, і вчителі. Якщо турбує їх сьогодні? Коротко, бо у нас 20 секунд.
Все їх турбує, коли це скінчиться. Всі хочуть до школи повернутися і навчатися нормально. Цей карантин, розумієте, показав цінність і навчання, і вчителів. І вчителям, мабуть, також показав батьків, що вони можуть, коли хочуть, і що вони можуть, коли вони не хочуть. Ну що ж, про цінність ось на цьому, мабуть, і будемо завершувати сьогоднішню нашу програму «Між нами». У студії працювали Олександр Пашненко, Елла Філоненко. Ми говорили про дистанційне навчання під час локдауну з головою громадської організації «Хочу вчитися» Катериною Звєрєвою. На все добре та хай щастить. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».